Майже півстоліття могила нашого відомого земляка, дослідника, археолога Олександра Пуля вважалася втраченою. Її пошуки стартували навесні 2020-го у Севастопольському парку Дніпра. Перші ж дні розкопок археологи натрапили на фундамент Лазаревської церкви, потім на склепи. Археологи знайшли 15 поховань. Припустили, серед них можуть бути і останки відомого катеринославця. Щоб знайти відповіді, направили їх на дослідження до Київського інституту археології. Ми маємо такі три основні базові методики. Це, по-перше, наші біоархеологічні так звані реконструкції. Це ми визначаємо стать вік, ми визначаємо особливості зовнішнього вигляду. Друге, це захворювання, якими знову ж таки могла хворіти ця людина, які лишають відбиток на кістках. Далі це графічна чи пластична так звана реконструкція обличчя за черепом. Це може бути або графічна, тобто малюнок, або скульптурна реконструкція. І третій спосіб – це ДНК. Науковці місяць досліджували рештки, визначили зріст, особливості черепа та будову скелету, а ще зробили аналіз захворювань, на які страждав похований. Кажуть, порівнявши отримані дані з інформацією, яку мали про зовнішність, вік, будову тіла і спосіб життя Олександра Поля, зрозуміли – все збігається. Дзвінок зі столиці пролунав у Дніпрі наприкінці серпня. Поєднання висновку археологів, висновку антропологів і висновку істориків цих трьох наук, так, і дозволяють нам з дуже високою долею ймовірності сказати, що так, ми знайшли Поля. Олександр Поль – людина, яка заклала підвалини промислового розвитку Катеринослава і перетворила маленькі містечка губернії на мегаполіси, кажуть історики. Завдяки йому побудували перший міст у Катеринославі та почали видобуток залізної руди на Криворіжжі. Його внесок у розбудову нашого краю безцінний, тож не дивно, що звання почесного громадянина Поль отримав ще за життя. Місто, яке не має своїх героїв, як правило, не генерує нових. А герої, окремі герої, вони можуть бути в різних сферах, рухають розвиток міста. Олександр Поль – це один з таких. Тобто він своєрідний приклад, який можна брати, і сучасники, наприклад, можуть взяти його за основу і показати себе в інших галузях. Рештки Олександра Поля найімовірніше перепоховають на тому ж місці, в Севастопольському парку. А на місці знайденої церкви планують зробити пантеон визначних жителів міста. Альона Гребельник, Сергій Язовський, Open News, телеканал «Відкритий».